Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас сьогодні на огляді монети нашої сусідньої держави, це монети Польщі. У нас тут такий швидкий буде огляд, огляд-продаж. Оці всі монети з відео будуть продаватися, як і в групі Facebook, так і на аукціоні Біоліті. Так, і до вашої уваги перша монетка, яка сьогодні представлена вашій увазі. Це у нас 5 злотих 2016 року. Ось 5 злотих. Млин священника. Ось таке у нас зображення на даній монетки. Монетка така в гарному виконанні. Курт у нас рифлений з надписом. Може потрапити до вас в колекцію, хто бажає. Каталожна ціна даної монетки більше 55 гривень. Ось. Буду виставляти за таку ціну дану монетку. Так, ну що у нас по технічним даним, по даній монетці у нас матеріал біметал, центр алюмінь, бронза, кільце, мідь, нікель. Ось. Що у нас це? Тираж по даній монетці у нас кількість 1 200 000 штук, пам'ятна монетка. Кому цікаво, ссылка в описі, можна буде зайти як і в групу Facebook, так і в групу, так і на сайт Віоліті. Наступна наша монетка, це у нас також пам'ятна монетка Польщі. Ось 5 злотих. Рік у нас також 2016. Республіка Польська. 5 злотих, 2016 рік. І зображенням у нас Штетинського замка. Ось таке у нас гарне зображення по даній монетки. По технічним характеристикам можна сказати, що в принципі матеріал у нас центр алюмінь бронза, кільце мідь нікель. Також на гурту у нас напис NBP Age time repeated and every second time. От таке, ось така, якщо я вірно читаю. Даний тираж, ну по масі 6, вони однакові, 6,54 грама. Ось. Дана каталожна монетка складає практично близько 60 гривень. Тираж також 1 мільйон 200 тисяч штук. Так, наступна у нас монетка. Це у нас монетка 5 злотих, але вже 2015 року. Також монетка в такому ось прекрасному виготовленні. Ось. Хто колекціонує біметали, ось, тобто монетка з двох металів вставлена, в центрі алюмінь, бронза, кільце, мідь, нікель. Так, про саму монетку. Зображена тут Познанська ратуш. Ось така ось у нас пам'ятна монета. Надпис я вже читав або спробував прочитати. Каталожна ціна даної монетки більше 53 гривень. Тираж 1 мільйон 200 тисяч штук. І остання монетка на сьогодні. До вашої уваги, це у нас монетка. Так, 5 злотих
2015 року. Так. Ось нас тут зображений на малюнку. Монета пам'ятна, присвячена Бідгошський канал, якщо я правильно промовляю. Монета, в принципі, у нас також складається з двох типів металів. В центрі алюмінь-бронза, кільце мідь-нікель. Напис також самий, гурт ребристий з написом. Також 5 злотих, каталожна ціна практично 55 гривень. Тираж даної монетки у нас 1 мільйон 200 тисяч штук. Дана монетка буде виставлена в групі Facebook, а також на сайті Violity. За цю ціну, яку я вам озвучив в даному відео. На цьому наше відео завершено. Кому цікаво, підписуйтесь. Дуже багато ще є монет, які я вам покажу. Монети Польщі дуже багато. Вони всі різні. Ось я такий короткий покажу коротко. Потім вам розповім, всі монетки будуть виставлені на продаж. Хочу придбати в колекцію інші монетки, які мені до вподоби. Всім дякую за увагу, хто не підписався, підписуйтесь. Багато буде відео з різними монетками. Всім до побачення, до нової зустрічі.